Номер 6 – Дмитро Ходов. Номер 10 – Назар Кучко. Номер 11 – Данило Борчук. Номер 16 – Ярослав Карпів. Номер 20 – Олександр Проколомєв. Номер 21 – Артем Снілюк. Номер 22 – Микола Бачурів. Номер 23 – кандидат команди Едуард Кучук. І номер 45 – Максим Сарфонов. Головний тренер команди політехніка Галичина Ярослав Зубрицький. Асистент головного тренера Дмитро Ходов. Команда рівня Ошковиця, місто рівне, номер 1 Олександр Полосов, номер 2 Олеча Джойнер, номер 3 Тайлер Гаскінс, номер 4 Ромео Сміх, номер 5 капітан команди Петро Кабачук, номер 7 Василь Чиж, номер 11 Олександр Олексій Свалюдов, номер 13 Максим Мочалов, номер 21 Віктор Гасичук, номер 33 Олександр Шепарєв, номер 44 Артем Полуацький, номер 77 – Давид Кравченко. Головний тренер команди рівня Ошковиця та правоприверзій. Асистент головного тренера Анатолій Полов та Денис Передонов. Маємо слово керівник Федерації баскетболу України, старший суддя арбітра ФІБА Денис Поворознюк. Для матчу обслуговують арбітра ФІБА Володимир Клінєв та Федерація національної категорії голова Федерації баскетболу України Роман Бакаленко. Слава Україні! Вітаємо всіх шанувальників баскетболу і запрошуємо вас на трансляцію матчу чемпіонату України серед команд чоловічої суперліги. Добігає завершення регулярна частина сезону, останні поєдинки, далі плей-офф. І ми з вами дивимося матч з другого дня баблу в Івано-Франківську, де сьогодні зустрічаються в першому поєдинку дня Рівне ОШВСМ та політехніка Галичина з міста Львів. В другому поєдинку дня ми зустрічатимемося Прикарпаття Говерла та Одеська Біпа. У турнірній таблиці Рівне перебуває на другому місці, політехніка на восьмій позиції. Сьогоднішній поєдинок має турнірне значення для обох команд. Рівне в разі перемоги гарантує собі друге місце, буде недосяжне для Запоріжжя, яке перебуває зараз на третій позиції і ще має шанси піднятися вище. Щодо політехніки Галичини, вона на восьмому місці, має однакову кількість перемог зі Старим Луцьком по 9 і може ще обійти команду з Луцька, але для цього потрібно перемагати і сьогодні у матчі проти команди з Рівного і завтра брати гору в останній день баблу в Івано-Франківську над Біпою. А також розраховувати на те,
що старий Луцьк в своїх трьох заключних іграх в регулярному чемпіонаті здобуде не більше однієї перемоги, що цілком можливо. Чотири команди зараз грають заключний бабл регулярного сезону в Івано-Франківську. Це Прикарпаття Говерла, це Рівне Ошеве СМ, БІПа та Політехніка Галичина. І ще шість команд завершуватимуть регулярку матчами в рамках великого баблу у Києві, що пройде з 17 по 19 березня. Це «Київбаскет», «Дніпро», «Запоріжжя», «Черкаські мавпи», «Старий Луцьк» та «Кривбас». Бабл, що триватиме 3 дні, і кожного дня буде по 3 поєдинки. Також деякі з цих матчів ви зможете побачити в трансляціях на «Суспільне спорт». Напередодні, в перший день баблу в Івано-Франківську, Рівне переміг у БІПи 78-69, позбавивши одеситів останніх шансів на вихід до плей-офф. Впевнена перемога Рівне, якщо не за рахунком, то за грою. Так, не було великого відриву, але впродовж цього поєдинку Рівне контролювали перебіг подій і, напевне, ще могли додати в разі потреби. Політехніка Галичина зазнала поразки в поєдинку проти Прикарпаття Говерли, проти господарів цього баблу 61-70, хоча після третьої чверті львів'яни були попереду з відривом у 4 очки 54-50, але остання чверть у них не вийшла. Судитимуть сьогоднішній матч Денис Поворознюк, Володимир Педєв та Ігор Труш. Нагадаю, що всього 11 команд розпочали виступи у чемпіонаті України. По ходу сезону знявся будівельник. Він на останньому 11-му місці, позбавлений всіх очок. 10 команд дограють регулярний чемпіонат, 8 найкращих вийдуть до плей-офф. Ця вісімка вже відома, але триває боротьба всередині цієї топ-вісімки за кращі позиції. Не гратимуть у раунді на вибування БІПа на 9-те підсумкове місце та Кривбас, який завершує регулярний чемпіонат на 10-му місці. Команди вже на майданчику. Львівський клуб у зеленій формі і Рівне у білій формі. Третій поєдинок між цими командами у чемпіонаті. Наразі за перемогами в особистому протистоянні нічия. 17 листопада політехніка Галичина виграла, причому в рамках баблу, який проходив на майданчику Рівне Ошеве СМ. Тоді Галичина взяла гору 99-89. Другий матч між цими командами пройшов у Львові. І тоді Галичина зазнала поразки, причому із величезним відставанням в рахунку, мінус 30, 56-86. Відкриває рахунок Водолазький, реалізуючи штрафний кидок у стартовій п'ятірки Рівне. Сьогодні Джойнер другий номер, Сміт четвертий, 15-й Соловйов, 13-й Мочалов та 44-й Водолазький. Стартова п'ятірка Галичини. Ходов шостий, 16-й Карпюк, 21-й Смітюк, 23-й Фечук і 45-й Сафонов. Сафонов у вчорашньому поєдинку проти Говерли зазнав травми на останніх хвилинах, але, як ми бачимо, зумів відновитися. Зрівнює рахунок Галичина після вдалого китка свого центрового Карпюка. Прохід від лідера Рівне Джойнера, який є лідером не тільки своєї команди, але одним з найкращих гравців всього чемпіонату. І за очками, і за передачами, і за ефективністю він на високих позиціях у рейтингу. Знову Рівне на лінії штрафних китків, цього разу центровий Сміт, 3 американця у заявки команди з Рівного, і жодного легіонера зараз немає у політехніки. Наприкінці січня
клуб оголосив про те, що команду залишають захисник Джакор Нельсон, який досі залишається лідером рейтингу найкращих снайперів чемпіонату, і також центровий Квентін Девіс. Невдала атака політехніки, як вже має два фоли, Джойнер з м'ячем, проти нього Фичук захищається, Джойнер вже під кільцем, грає на периметр, і звідти влучний кидок від Мочалова. 7-2. Рівне виривається вперед. М'яч у Сафонова. 45-й номер. Розігруючий політехніки Галичини. Чемпіон України минулого сезону у складі будівельника. Фичук грає на Ходова, який переживає свою другу баскетбольну молодість. Прохід Ходова у боротьбі з Смітом. Він кидав. Успіху не досяг. Рівне стверджує свій потужний початок завдяки ефектному данку від Соловйова. Дивимось повтор. Передача тут була шикарна від Водолазького. І відзначається завершенням Соловйов, який є другим найкращим снайпером своєї команди у сезоні, набираючи в середньому 13,8 очка. Більше тільки у Елайджа Джойнера, американця, 15,2. Відповідь від Смітюха, також влучання з далекої відстані, 9,5. Рівне попереду, Сміт, Соловйов. І знову влучно. Знову влучно, Соловйов. 12,5. На користь команди з Рівного. Ще одна спроба проходу від Ходова. Фолить, граючи проти нього Мочалов. Фол Джойнера. Елайджа Джойнер. І причому вже другий, як оголошують на арені. І це може бути проблемою. І відразу ж замінює свого лідера головний тренер Рівне ОШВСЕ Михайло Переверзій. Два фоли менш ніж за 3 хвилини набрав американський захисник Рівного. Фичук на Ходова, той з середньої, влучно. Хороший відсоток реалізації демонструють обидві команди. У Ходова, зокрема, 1 з 2. 12-7. Фол. Дмитро Тимощук, який вийшов на заміну замість Елайджі Джойнера, і відразу ж відзначається, але з негативного боку. Втім, не вдала далі гра від політехніки Галичини, і кидок здалеку. Водолазький влучив у ближню дужку. Фичук. Тимощук його зустрічає. Фичук. І ще одна спроба з середньої відстані. 45 градусів Ходов атакував, цього разу невдало. Швидка атака від Рівне. Перехоплення Галичини. Карпюк йде в сольний прохід. І буде виконуватиме він штрафні китки. Фол з боку Сміта. Його перше персональне зауваження. Цікавий початок цього поєдинку, відкритий баскетбол, багато боротьби, багато фолів, вже 4 командних у Рівне ОШВСЕМ, і 2 з них, нагадаю, у лідера команди Елайджі Джойнера, який у вчорашньому матчі проти Біпи відзначився, набравши 27 очок, показавши при цьому блискучу ефективність в атаці. 7 з 9 двоочкових, 2 з 3 триочкових і 8 разів кидав з лінії для штрафних, 7 разів при цьому влучивши. Крім цього, 6 підбирань та 6 результативних передач. І дуже високий показник ефективності 36, 27 очок, нагадую, всього у Елайджі Джойнера, при цьому він відіграв 33 хвилини. Сьогодні, напевне, буде
менше зіграних хвилин. Сафонов з м'ячем, рівне, доводять під кільце, Карпюк закидає з-під кошика, 12-10, політехніка скорочує своє відставання до двох очок. Тимощук грає на Водолазького, той забиває, і це триочковий. У Рівного блискуча реалізація китків з дистанції, 3 з 4. Карпюк знову з-під кошика, знову в боротьбі, але цього разу невдало. Мочало з тієї ж точки, де перед цим закинув Водолазький. Цього разу це двоочковий, і 18-10 рівне. Робить потужний ривок. 6 очок набираючи поспіль. Карпюк. Триочкове влучання. Сміт. І Соловйов з наддалекої відстані. Сафонов не повірив, що той може влучити. Так тільки позначив він бажання створити проблеми. Це влучання від Соловйова, а це блискучий пас від Водолазького. І знову ж таки влучання кидок зверху від Соловйова. Дуже у нас насичений на яскраві поєдинки, на яскраві моменти старт матчу. Звичайно, Смітюха, Соловйов знову. І зараз найбільш результативними є саме Соловйов, 8 очок, і стільки ж у Карпюка. Причому Карпюк закидає не тільки з-під кошика, але й вже забив здалеку. Вже 6 триочкових китків встигли зробити гравці Рівного. 5 з них були влучними, 83% реалізації. У політехніки Галичини також хороший відсоток реалізації, але спроб менше. 3. 2 з них досягли мети. 21-13. Рівне попереду. Федчук. Грає на Ходова. Той з проблемами, але все ж таки зумів м'яч приборкати. На Федчука пройшла передача вже на останніх секундах володіння. З відкритої позиції захисник атакував. Капітан політехніки закинути не зумів. Соловйов. Ще один кидок від нього. Цього разу не вдало. Качанов вийшов на заміну у політехніки. Невдала передача від Соловйова. М'яч уходить в аут. Більше 5 хвилин зіграно у першій чверті, рівне попереду, 21-13. Зуміла команда Переверзія відірватися від суперників, відповівши своїм ривком на вдалий відрізок від Галичини, коли команда Зубрицького скоротила своє відставання до 2 очок, до 12-10. Також Сметюх. І м'яч переходить команді Рівне ОШВСМ. Тимощук. Шепелєв вийшов на майданчик. І саме він зараз відзначається після передачі Тимощука. Шепель йшов паралельним курсом на кільце. Тимощук стягнув на себе захист і зумів віддати на потужного центрового. Джойнер повернувся на майданчик. Сміт на той зараз на лаві запасних. Ходов виконуватиме штрафні китки.
80% реалізації ходов має у цьому сезоні у китках з лінії, набираючи в середньому більше 10 очок за матч. 23-14. Джойнер на м'ячі, повернувшись у гру, Тимошчук грає на Мочалова. І передача під кошик, де залишився сам без нагляду Водолазький. Ще два очки для нього, вже 7 в сумі. Качанов. Качанов, сольний прохід. Смітюх скидає на Качанова, тому важко, але той пробує кидати з-під кошика і завершується час на володіння. У політехніки урівнює. Суттєва перевага під кільцем. Хороший підбір високих, потужних гравців у розпорядженні Михайла Переверзія. Тимощук обходить на швидкості Качанова, грає на Шепелєва, і той зараз домінує під кошиком. Кидає із незначним супротивом від Карпюка. Качанов. І Смітюк, спроба здалеку, невдала. Виграє боротьбу зараз Бартоломєєв під кошиком. Ще одна спроба буде для... Другий шанс для політехніки. 2-10 до кінця першої чверті. Ефектний прохід і влучання від Бачуріна. Його перші очки у цьому матчі. 27-14. Тимошчук. Гаскінс вийшов на майданчик у рівне ШВСМ. Забиває зараз Джойнер. 6 з 8. Неймовірна реалізація дальніх китків у другої команди турнірної таблиці. Качанов. Качанов на м'ячі. Хвилина 30 залишається. Качанов йде в прохід і м'яч при цьому втрачає. Дивиться на суддів. Вважає, що був фол проти нього. Фол. Натомість зараз під час проходу Джойнера, проти якого правила порушує Бачурін. 30-16. Два штрафних від Елайджі Джойнера. 81%. 81,4 має він в цьому сезоні середню реалізацію штрафних китків. Другий невдало. Карпюк забирає підбирання. Бачурін виводить зараз м'яч на чужу половину. Грає на Бартоломєєва. Той з відкритої позиції. Невдало. Шепелєв забрав підбирання. Качанов ледь не забрав м'яч у Тимощука здалеку від Герасимчука. Герасимчук у вчорашньому поєдинку проти Біпи зіграв 11 хвилин, але не набрав жодного очка. Навіть не мав жодної спроби з середньої або з близької дистанції. Натомість тричі атакував здалеку. Вже перебір командних зауважень у рівне ШВСМ. І зараз Бачурін на лінії штрафних китків. Другий вдало. 31-17. Пішла остання хвилина першої чверті. Лише 50% реалізації штрафних китків у політехніки. 3 з 6.
великою мірою саме завдяки кращій влучності, кращій реалізації. Рівне зараз має настільки відчутну перевагу в рахунку. 58% проти 46% у політехніки. Останні секунди, перші чверті, 31-17. Тимощук, 10 секунд до кінця. Зараз розпочинаються активні дії. Тимощук, один на один його залишили із ходом. Красиво він підняв досвідченого гравця суперників у повітря. І далі проатакував вдало з-під кільця. 33-17. Рівне, впевнено, лідирує рахунку після першої 10 хвилинки. Близькі показники щодо двоочкових китків. За триочковими і більше, і краще, набагато краще атакує Рівне, яке також має перевагу у реалізації штрафних китків. Рівне 5 з 6, у політехніки тільки 3 з 6. Крім цього, цікаво, що політехніка не поступається, навпаки, має більше підбирань. 11 у Рівне, ОШВСМ 7 підбирань. Тільки 2 на чужому щиті. Політехніка в нападі забрала 5 відскоків. Найбільш результативними на цей момент є Соловйов у Рівне ОШВСМ, 8 очок, Водолазький 7, Мочалов 6, по 4 у Шепелева та Джойнера. Серед гравців політехніки Галичини головним снайпером є Карпюк 8 і по 3 Бачурин, Смітюх та Ходов набрали. От у Тимощука вже 6 результативних передач розігруючого команди з міста Рівне. А виходять команди на другу чверть, 33-17. Ходов, Сафонов. Сафонов в розіграші і в боротьбі з Соловйовим він м'яч втрачає. Соловйов очікує на підтримку партнерів. Не пройшла передача. Зараз на Ромео Сміта. Соловйов, Тимощук, Шепелєв. Це Гаскінс. Та Мочалов. Така п'ятірка зараз гравців у Рівне. Мочалов, ще одна спроба здалеку від Соловйова. Вже так, це його вже четверта спроба. Дві з них були влучними. Бачурін. І знову помилка на веденні у політехніки. Рівне щільно захищаються і змушують суперників м'яч втрачати. Вже дві втрати за 33 секунди другої чверті. Гаскінс. Повертаємо м'яч Соловйов. Шепелєв. Виходить за периметр. Тимощук здалеку спробує. Ні. Йде в прохід і фол на землі від Бачуряна, для якого це друге персональне зауваження. Соловйов вводитиме за бокової. Відривається від суперника Гаскінс. Шепелєв знову виходить на дугу. Останні секунди володіння. Шепелєв! Прохід під кошик. Бачурін тут йому заважав, не влучив. Центровий Рівне ОШВСМ. Прохід від Сафонова. Дуже багато у вчорашньому матчі проти Прикарпаття Сафонов відіграв 34,5 хвилини, найбільше у своїй команді. Карпюк ще більше, 30
майже 38 хвилин. Про що потрібно сказати, що у політехніки у вчорашньому поєдинку було 10 гравців у заявці, грали з них тільки 8. Це велике навантаження і, можливо, сил і забракло львівській команді у четверті, яку, нагадую, вони розпочинали, маючи перевагу в рахунку у 4 очки. Сафонов, Карпюк, здавалось би, перебуваючи на ходу, міг би і сам атакувати. Виходячи на Шепелєва, зіграв на ходу, проти нього правила порушили. Цілком імовірно, що Рівне та політехніка Галичина гратимуть, можливий такий варіант, що Рівне та політехніка Галичина гратимуть у плей-офф. Але для цього львів'янам потрібно перемагати і сьогодні, і в завтрашньому матчі проти Біпи. Ну, також сподіватися на те, що невдало заключного баблу в Києві проведе Старий Луцьк, який зараз перебуває на 7-му місці турнірної таблиці. Отже, плей-офф стартуватиме зі стадії 1/4 фіналу. На стадії 1/4 розпочнеться в заключний тиждень березня. А після завершення регулярного сезону 8 найкращих команд виходять до 1/4 і серія чвертьфіналів, півфіналів, а також фінального протистояння та протистояння за третє місце пройдуть до 2 перемог. Перевагу домашнього майданчика в першому раунді матимуть команди, які посіли за підсумком регулярного чемпіонату місця з 1 по 4. І всі команди, які отримали дозволи воєнних адміністрацій, домашні матчі своїх серій проводитимуть на домашніх майданчиках. Нагадаю, всі 8 команд, які забронювали собі вже місця у плей-офф, це Дніпро, який, окрім цього, гарантував собі перше місце турнірної таблиці. Переможці Кубка України у чемпіонаті ще не зазнали жодної поразки. 24 перемоги поспіль. Рівне на 2-му місці. Також гратимуть у плей-офф Запоріжжя, Київбаскет, Прикарпаття Говерла, Черкаські Мавпи, Старий Луцьк та політехніка Галичина. Ходов. Кидок у стрибку з відхиленням. Невдалий. Тимощук розганяє атаку. Рівне ОШВСМ, Соловйов, Водолазький, передача між ніг суперника на Соловйову, той на Мочалова. І кидок від Соловйова, п'ята його спроба здалеку, і друга невдала. Друга поспіль невдала. У Карпюка вже 7 підбирань. Сафонов, м'яч звалюється у кошик. Тридцять три двадцять два. Три очки за влучання здалеку, але тим же відповідає і Рівне. Водолазький забиває з кута. 36-22. 14 очок переваги фаворита, одного з фаворитів чемпіонату. Класний прохід від Соловйова. І бере тайм-аут політехніка Галичина. 38-22 на користь Рівне ОШВСМ. Так, може, згадували раніше, що в особистому протистоянні між цими командами наразі нічия. Причому політехніка
виграла у Рівнеш ВСМ перший матч між цими командами, який проходив ще 17 листопада, але тоді інший склад, інші лідери були у львівського клубу. В тому поєдинку найбільш результативними серед гравців політехніки стали Джакор Данік Нельсон, набравши 33 очки. Американець, якого вже зараз немає в клубі, як і його співвітчизника Квентіна Девіса. 19 очок в першому поєдинку проти Рівне набрав Ярослав Карпюк, 17 – Максим Сафонов, 15 – на рахунку Дмитра Ходова. Відновили зараз після тайм-ауту Сафонов, Соловйов працює з ним, Ходов. Мочалов піднімає руку, Ходов йде в прохід, робить крок до лицевої лінії і закидає. Досвідчений форвард львівського клубу, 38-24, відриву 14 очок. Соловйов, знову тривала атака. Сафонов забирає підбирання на власному щиті. Тимощук з ним працює, ставить Заслін, Карпюк. Залишив майданчик від Тимощука, 9 секунд до кінця володіння залишається у львівського клубу. Бачурін на периметрі, і є відкрита позиція. Бартоломєєв відчув, що навряд чи влучить. Пішов на підбирання, яке забирає Ромео Сміт. Ромео Сміт. Зараз Тимощук. Грає на Соловйова. Ромео Сміт. Два суперники проти нього. Прохід важкий від Соловйова. Втім, зберігає м'яч для своєї команди. Ще один прохід цього разу від Мочалова і знову без результату. Ходов, відкрита спроба, як і в попередній атаці, приблизно з тієї ж позиції, тільки вже за триочковий, знову невдало. Бартоломєєв хибить, а з відскоком від скла намагався влучити Мочалов. Другий поспіль його безуспішний прохід. Карпюк покращує свою статистику підборів. Рівне захищається, політехніка багато кидають здалеку і порушення правил від фол в нападі. Фол в нападі, і це вже третє персональне зауваження для Бачуріна. Герасимчук та Джойнер виходять на заміну у Рівне ОШВСМ. 38-24, трохи більше, ніж за 5 хвилин до кінця другої чверті. Качано на майданчику у львів'ян. Перший номер, він зараз проти Соловйова захищається. Той доводить на Водолазького. І Ромео Сміт середньої дистанції закидає. Не дуже впевнено, але є влучання, і вже 16 очок переваги команди з Рівного. Сафонов, Ходов, Герасимчук проти нього, але в швидкості сильно він поступається опоненту. Ходов зумів обійти потужного суперника. Ходов, ще одна атака від нього. Велику ставку на китки здалеку робить львівський клуб. На цей момент 30% реалізації, 3 з 10
у львів'ян і 7 з 13 трачкових спроб у рівне ШВСЕ. Зараз є влучання здалеку. Сміттюх 40-29. І тайм-аут тепер від рівне ШВСЕ. Ходов зараз показує себе справжнім лідером у складі львівського клубу. Сміливо бере гру на себе. Повтор із дуже важливим влучанням від Сміттюха. Вже 2 з 3. Він забив саме китками здалеку. А всі свої очки він набрав саме атакуючи з дистанції. 40-29. Якщо говорити тільки про другу чверть, то політехніка її виграє. 12-7. Після того, як перша чверть завершилась із переконливою перевагою в рахунку рівне ШВСЕ 33-17. Джойнер, Герасимчук, Соловйов, Ромео Сміт. І прохід від Соловйова. Далі скидує на американця. Центровий рівне ШВСЕ. Красиво завершує комбінацію. Слемданком 42-29. Ходов залишає Качанову. Сафонов. Став партнер для нього Заслін. Все ж таки доходить. Передача на Бачуріна. Здалеку спроба. Вже потрібно було поспішати. Спливав час на володіння. Соловйов не закидає. Хапається за голову. Це його 6-та спроба. Все дуже перспективно для нього починалось, якщо говорити про китки здалеку, але далі пішла серія невдалих спроб. М'яч залишається у рівні ШВСЕ. Вийшов Понасов, який напередодні зіграв дуже мало. Перший номер рівне ШВСЕ. Лише 34 секунди він відіграв у поєдинку проти Біпи. Качанов. 2 очки набирає. 42-31. До 11 пунктів скорочує своє відставання Галичина. Джойнер під кошик на Водолазького. І там не розібралися між собою Бачурін та Ходов, хто має грати із суперником. Бартоломєєв. Сафонов шукає позицію, йде в прохід і покараний персональним зауваженням Водолазький. Але для нього це тільки перше персональне зауваження. І третє командне для рівня ШВСМ. Невдале введення у гру у політехніки, перехоплення. Понасов грає на Джойнера. Джойнер, ще один класний пас від американця під кошик. Знову вривався у фарбу Водолазький. Не забив, вважаю, що проти нього було порушення права. Чергова втрата від політехніки. Як можна грати так неуважно? Це тільки з найбільш таких пам'ятних, яскравих моментів в другій чверті було 4 втрати у команди Зубрицького. 12-6 зараз за втратами. 12 у політехніки. Здалеку залітає у Сафонова.
44-34. І ця чверть наймовірніше завершиться на користь політехніки. Джойнер, перегравши Сафонова, закидає середньої дистанції. І також має можливість заробити і третє очко в одній атаці. Адже був фол проти нього під час китка. Чимось незадоволений головний тренер політехніки Галичини. Так, більше того, після штрафного м'яч залишиться у рівне ОШВСЕ. Джойнер. Все ж таки далі боротьба за підбирання, але Джойнер влучає. Чотири очки в одній атаці набрав американець. 48-34. Ходов. Є можливість пройти під кошик. Герасимчук занадто повільний на ногах. Не встигає вийти на зустріч опоненту. 48-36. Джойнер. Остання хвилина першої половини гри на Понасова. Той під кошик невдало, але відразу ж йде помилка від політехніки Галичини і закидає Водолазький. Який сьогодні багато атакує і робить це в цілому дуже вдало. Качанов, Водолазький вибиває у нього м'яч. Але підбирає Сафонов. Порушення правил від Водолазького. 51-36. 10 секунд до кінця другої чверті. В якій наразі політехніка попереду 19-18. Але загальний рахунок, звісно, на користь рівне ОШВСМ залишається. Сафонов. Сафонов прискорюється, йде і закидає на спід Ромео Сміта. 51-38. Загальний рахунок після другої чверті, яку краще провела політехніка Галичина. Отже, будемо очікувати на продовження цікавої боротьби і після великої перерви.
ще раз хочу подякувати нашим захисникам і захисницям, тому що завдяки їм є можливість у нас грати у нашу улюблену гру. Дуже велика робота, те, що вони роблять на фронті. І у нас дуже багато фанів наших, які вболівали нас ультрас. Вони зараз на фронті, і це завдяки їм. Так що, хлопці і дівчата, слава Україні, слава ЗСУ!
В Івано-Франківську невдовзі розпочнеться друга половина поєдинку української баскетбольної суперліги між Рівне-ОШВСМ та політехнікою Галичиною з міста Львів 51-38. Рахунок після 20 ігрових хвилин. Першу чверть Рівне виграли з рахунком 33-17, 16 очок відставання. В другій 10 хвилинці політехніка відіграла 3 очки. Але ще попереду чимало роботи потрібно зробити політехніці, аби наздогнати суперників Рівне, яке перебуває на другому місці турнірної таблиці. В разі перемоги в сьогоднішньому матчі команда «Переверзія» остаточно забронює за собою друге місце за підсумками регулярного чемпіонату. Обидві команди сьогодні проводять свої передостанні матчі у регулярці. Далі вже плей-офф. Політехніка на восьмому місці заліку. Команда Зубрицького ще має певні шанси піднятися вище, саме на сьоме місце, і обійти Старий Луцьк. Але для цього потрібно перемагати в сьогоднішньому матчі, а також завтра взяти гору у поєдинку проти Біпи 17 березня. В останній день баблу у Івано-Франківську. І також сподіватися, що Старий Луцьк невдало проведе свої матчі в рамках заключного баблу, що пройде, починаючи з 17 березня у Києві за участю 6 команд. Повертаються гравці на майданчик. Ходова нам показує. Це Джойнер, який наразі має 6 очок. 12 гравців у заявці у Рівне ШВСМ, з них 10 вже виходили на майданчик. Всі, окрім Чижа та Кравченка, у політехніки Галичини 10 гравців у заявці, з них вже 8 зіграли, причому Ходов та Карпюк майже не уходили з паркету, обидва зіграли більше 17 хвилин. У Карпюка 8 очок та 10 підбирань. Цікаво, що супереч очікування за підбираннями лідирує саме політехніка Галичина. Натомість Рівне набагато більше кидають у них. Більше китків, більше атак, що стало наслідком більшої кількості втрат у політехніки. З цим проблеми у львівської команди 15 втрат проти 7 у Рівне ОШВСМ. Рівне має 9 перехоплень проти 9 у Галичини. 54-38. Перша хвилина третьої чверті. Бабл у Івано-Франківську, який стартував напередодні. Рівне здобуло перемогу над одеською Біпою 78-69, а політехніка Галичина поступилася Прикарпаттю Говерлі 61-70. І вимушений брати тайм-аут Ярослав Зубрицький. Повтор влучання з дистанції від Джойнера, який дуже швидко в першій чверті набрав 2 персональні зауваження, після цього був замінений, але вже по ходу першої чверті і повернувся на майданчик. Всього передача під кошик на Ромео Сміта, з яким боровся, порушуючи правило, Карпюк. Найбільш результативними наразі є у складі Рівне ОШВСМ Водолазький 17 очок, Джойнер 11, Соловйов 10, по 6 у Мачалова та Сміта. Серед гравців Галичини найбільше наразі набрав Сафонов 10, 9 у Ходова, 8 Карпюк, Смітюх 6 після китків здалеку і 3 очки у Бачуріна. Чук
порівняно небагато, поки він зіграв, 7,5 хвилин. Джойнер, шикарна передача на Ромео Сміта. Рівна ШВСМ доводить свою перевагу вже до 20 очок. 58-38. І ще жодного очка не набрала у третій чверті львівська команда. Зараз чергова невдала атака від Сафонова. Водолазький на Джойнера. Джойнер з м'ячем скористався заслоном від Ромео Сміта. На веденні зараз Соловйов втрачає. Фечук 2 в 2 грає в кут на Сафонова. Той знову не влучає. Вже 19 спроб здалеку було у рівнявши ВСМ. 9 з них влучних. 47% реалізації. Соловйов зараз не зумів закинути згори, але допоміг партнер. Джойнер підстрахував. Це не вистачило висоти стрибка. Джойнер виграв боротьбу за підбирання у Сафонова. Ходов. Дуже важкі два очки переносить своїй команді з проходу в боротьбі. 20 очок. Солідна перевага рівня ШВСМ. По ходу першої чверті політехніка, зробивши ривок, зуміла скоротити відставання до 2, 12-10, але далі рівні відірвалися. Так, друга чверть пройшла в рівній боротьбі, навіть з певною перевагою політехніки Галичини. Але зараз ми бачимо черговий ривок рівне ШВСМ. 62-40, 18 очків попереду. Ходов. Ромео Сміт проти нього правила порушує. Американський центровий. 8 очок наразі він має. 3 з 5 реалізація китків. Всі двоочкові. Соловйов показав всім, що може він стрибати достатньо високо, аби забивати згори. 64-40. І ще один тайм-аут. Розклеїлася гра львівського клубу, що ж напередодні був важкий поєдинок проти господарів, проти Говерли, де були цілком реальні шанси на успіх у Галичини. Вони потужно провели третю чверть, вели в рахунку, але все ж таки не вистачило команду на всю гру. І коротка лава запасних. У команди Зубрицького задіяні тільки 8 гравців. Напередодні майже без замін відіграли Карпюк 37 хвилин і Сафонов майже 35. Фечук під 30 хвилин. Ходов грав порівняно не так багато, 18, тому сьогодні він більше часу проводить на майданчику, ну і тим більше, що йде у нього справді гра. Він зараз один з найкращих у складі львівського клубу. Карпюк. З фарби не забиває, швидкий перехід у рівне ОШВСМ. І ось на цій швидкості команда Переверзія припускається помилки. Гаскінс виходить на майданчик у команди рівно ШВСМ. Також бачимо Тимошчука, Соловйова. Соловйов зараз грає проти Сафонова. Сафонов шукає партнера, це Смітюх. Той наведені припускається помилки. Чергова втрата.
у львівського клубу. Гаскінс середньої відстані, без опори, без супротиву, але не забиває. Федчук перезупиняє його, Тимошчук. І спроба здалеку. Вдала, відходова. Шостий забитий триочковий у львівської команди з 16 спроб. Федчук став автором результативної передачі. В захисті рівня ШОСМ не розібралися. Ніхто не намагався захищатись проти Ходова. Шепелєв вийшов на майданчик. У рівне ШОСМ. За бокової водить Соловйов, Тимощук. Тимощук на Водолазького. Далека спроба, але влучна. 67-43. 24 очки. Розділяють команди. Сафонов в куті на Ходова. Той намагається протиснути Тимощука. Скидає в кут. Бачурін здалеку не забиває. Соловйов. Прохід через увесь майданчик, але завершення не вийшло. У захисника рівня ШВСМ і м'яч переходить львів'янам. Середина третьої чверті, в якій політехніка Галичина набрала тільки 5 очок. І знову помилка в нападі. Фол. Тепер фол у львів'ян. Це Ходол. Його друге персональне зауваження. Три фоли у Бачуріна, також три у Карпюка. Серед гравців рівня ШВСМ жоден не має більше двох. По два у Джойнера, Сміта, Мочалова та Водолазького. У Карпика вже четвертий. Трабл фол. Зараз ситуація для політехніки Галичини стає ще більш складною. Львівський клуб втрачає свого основного розігруючого. Федчук і знову фол. Третій поспіль у львів'ян в нападі. Тепер два в захисті. Вже п'ятий командний для політехніки Галичини. Якщо і далі так розгортатимуться події, то політехніка Галичина може зазнати сьогодні поразки з розгромним рахунком. Побачимо, наскільки залишатимуться зарядженими на боротьбу гравці рівня ШВСМ. Тимощук. Обидва реалізує штрафні китки. Поносов виходить на майданчик. Тимощук також залишається. Федчук. Поносов активно працює із Федчуком. Той грає на Сафонова. Класний прохід від чемпіона України минулого сезону. Вже 12 очок у розігруючого політехніки, а й гравця-будівельника. Тимощук відкривається під передачу, далі ставить Заслін Гаскінс. Тимощук, важка передача на Шепелєва, здалеку Тимощук іде, невдало. М'яч у Федчука на швидкості, передача між ніг собі на Ходова. Вже 17 очок у Ходова сьогодні. Перевершує свій середній сезонний показник по 10. Ходов в середньому набирає у поточному чемпіонаті. Шепеля відзначається.
тільки в одному з матчів цього сезону Ходов набирав більше 17. Це був поєдинок проти Біпи 11 січня, коли він відзначився 20 очками. Також був матч проти Старого Луцька 17 очок. А в грудні 2023-го сьогодні Ходов цілком може встановити особистий рекорд поточного сезону. Фейчук плюс 3, 74-51, тим не менш. Надалі перевага рівне, не скорочується, навпаки зростає. Шепелєв видає ударний, зараз ударний відрізок. 76-51, Бачурін через руку Гаскінса закидає 9 з 20 вдалих триочкових у політехніки Галичини. 76-54. Тимощук пройшов у фарбу, але далі зробив невдалу передачу. Відпочиває на лаві запасних Карпюк. У нього 4 персональні зауваження. І це ще не заключна чверть. Тим не менш Карпюка підкликає Зубрицький. Схоже, він може повернутися на майданчик. Так, готується вийти на заміну центровий львівської команди. Ходов проти Понасова, на Бачурина, Фечук не влучає здалеку. Політехніка Галичина не опускає рук, намагається повернутися у гру за рахунок триочкових. Але поки не зовсім виходить. Шепелєв продовжує набирати очки. Бартоломєв, який замінив Карпюка. Ходов! Вже 19 очок в його активі. Тривала кар'єра у Ходова, впродовж якої він виступав, окрім львівського клубу, до якого повертався неодноразово, також за Хімік, за Дніпро Азот. За кілька сезонів відіграв у складі Одеси. 37 років Дмитрові Ходову. Зріст 2 метри 4 сантиметри. Сьогодні він, наймовірніше, встановить особистий рекорд. Тим часом 2 очки набирає Гаскінс. 80-57. Скоро піде остання хвилина третьої чверті. Карпюк повернувся у гру, замінивши Ходова. Качанов скидає, але перехоплює Тимощук. Гаскінс легко протискає Бачуріна, той відлетів від американця. Вже 34 очки з фарби, з-під кільця набирають гравці рівне ОШВСМ. Фечук, менше 30 секунд у третій чверті. В якій рівно набрала вже більше 30 очок. Фол з боку рівна ШВСМ. Бартоломєв в боротьбі з Гаскінсом. Передача на периметр. До Фечука, зрештою, м'яч доходить. Невдала спроба. Фечук. Не зумів зупинити Гаскінса, хоча йшов на фол. Американець забуває з фолом, може зараз виконуватиме ще штрафний кидок. 84-57, 9 секунд до кінця третьої чверті. Влучає американець, 85-57. 27 очок, Понасов фолить. Ще можуть собі дозволити правила порушувати. Рівна ШВСМ, четвертий командний. Фечук
4 секунди залишається на Бартоломєєва. Бартоломєєв на далека відстань і не влучає він. Завершилась третя чверть, 85-57 на користь команди Рівне ОШВСМ. Ша надія у нас з'явилася на інтригу по ходу другої чверті, яку виграла львівська команда, але в третій Рівне ОШВСМ все ставить на свої місця. 60 близькі показники реалізації двоочкових китків, триочкові кращі у Рівне ОШВСМ. Набагато краще у Рівне виходить командна гра, 25 результативних передач проти тільки 9 у політехніки. За підбираннями ситуація вирівнюється. Перевага Галичини на цей момент вже є незначною. У цьому компоненті 27 підбирань проти 24 у Рівне ОШВСМ. Найкращі снайпери своїх команд по 20 очок у Водолазького та Ходова. Ходова також 3 результативні передачі. І звертаємо увагу на, нагадаю, сьогодні ключовий показник – це кількість втрат у Галичини – 21. Втрата у Рівне ОШВСМ – тільки 10. І Рівне ОШВСМ зробили 14 перехоплень, у Галичини – 6. І тотальна перевага Рівне у боротьбі під щитом, а саме за кількістю очок, набраних з 3-очкової зони. Це і після підбирань, і після проходів. У фарбу 36 очок у Рівне ОШВСМ і тільки 20 у Галичини. Ну, і Рівне ОШВСМ дуже ефективно карають суперників за втрати, набравши на цей момент вже 25 очок після втрат суперників. У Галичини тут тільки 2 очки. Розпочалась заключна чверть із вдалої атаки політехніки Галичини. Бачурін приносить 2 очки львів'янам. Шепелєв. Ходов повернувся у львів'ян на майданчик. Карпюк також на паркеті. Разом з ними Сафонов, Качанов та Бачурін у складі політехніки Галичини. Передача на Карпюка, той в боротьбі з двома розвертається. Ледь не закинули, буде виконувати штрафні китки. У Шепелєва другий фол. Шепелєв потужно відіграв у третій чверті. Всього на його рахунку 11 очок. 5-7 реалізація китків. Забив здалеку і 4 рази відзначився двоочковими влучаннями. Карпюк на лінії штрафних. 85-60. Рівне ОШВСМ попереду. Понасао багато сьогодні грає. Гаскінс. Чиж. Угорі у Рівне ОШВСМ. 7-й номер. Напередодні він відіграв тільки 2 хвилини у матчі проти Біпа. Сьогодні вже більше 5. Забирає підбирання Ходов. Качанов грає на Бачуріна. Карпюк вийшов на периметр, ставить Заслін, Сафонов. І проходить передача. Тонкий пас від Ходова.
на Карпюка, який там не мав переваги у зрості. Над, ну так, вище все ж таки він за Тимощука, але тим не менш дуже складна позиція. Ідеальний пас вийшов у Ходова. Карпюк знову на лінії штрафних. Перша спроба вдала. ...65% реалізації штрафних китків в цьому сезоні має Ярослав Карпюк. Вже 11 всього в його активі. Він перевищує свій середній сезонний показник у 9,5 очок. Шепеля. Невдало. Але додає Тимощук. Програв боротьбу на своєму щиті, а зараз виграє на чужому. Качанов на Ходова. Гаскінс, з ним працює Ходов. На Карпюка, той повертає на периметр. Бачурін в прохід, в боротьбі із Шепелєвим втрачає. Невдала передача Тимощука. Сафонов перехоплює цей пас. 88-67. 7,5 хвилин до кінця цього поєдинку. Завтра в заключний день баблу у Івано-Франківську. Політехніка Галичина гратиме з Біпою початок о 14 годині 17 березня. І о 17 годині розпочнеться матч між Прикарпаттям та Рівнашем ВСМ. Завтра ж, 17 березня, в неділю, стартує заключний у регулярному чемпіонаті «Бабл» у Києві. Три поєдинки, один з них ви зможете побачити в трансляції на Суспільне спорт. Це надзвичайно інтригуючий поєдинок між сусідами по турнірній таблиці «Київбаскет» та «Запоріжжя». Його початок о 16 годині, перед цим о 13 стартує зустріч черкаських «Мав» та «Дніпра», а о 19 розпочнеться поєдинок між командами «Старий Луцьк» та «Кривбас». Регулярний чемпіонат розпочнеться 19 березня і наприкінці березня стартує плей-офф. Прохід Чижа під кошик, Шепеля виграє боротьбу за відскок у Карпюка. Карпюк. Його протистояння з Шепелєвим. Карпюк на веденні втрачає. Вдала гра в обороні від Рівнашем ВСМ. 90-64. Бачурін на Ходова. Двоочковий, далекий, невдало. Тимощук розпочинає атаку після підбирання від Шепелєва і під чужим кошиком. Абсолютно на самоті Поносов перебував. Політехніка Галичина вже ледь не зупиняється. Зараз Качанов влучає здалеку. 5 очок всього в його активі. Шепелєв. Третя його спроба здалеку. Перша була вдала, тепер дві вже без результату. Качанов скидає назад на Ходова. Відкритий триочковий і Ходов має вже 25 очок. Класну гру сьогодні видає 37-річний форвард львівського клубу Гаскінс. Він середньої, не приймає м'яч, кошик, не приймає м'яч, Чиж, силовий прохід, і закидає з-під Карпюка, 94-70, фол у Тимощука, хоча він із цим не згоден, вважає, що чисто він вибив м'яч з рук Карпюка. Пробуватиме штрафні центрової політехніки Галичини.
Якщо рівне ШВСМ сьогодні перемагає політехніку Галичину, то матиме 18 перемог на 3 більше, аніж у Запоріжжя. І незалежно від наступних результатів, Рівне збереже за собою друге місце турнірної таблиці. Навіть якщо Рівне програє завтра, Запоріжжя виграє всі 3 свої матчі баблу в Києві, то за додатковими показниками Рівне буде вище за команду Плеханова, адже в особистих матчах перевага у Рівне за перемогами. Карпюк. П'ять з семи сьогодні виконання штрафних кидків від центрового Галичини. Другий невдало. Герасимчук забирає підбирання. Поносов. Перший номер Рівне ОШВСМ сьогодні відіграв вже більше 12 хвилин. Хоча в середньому за сезон грає не більше 7. Дає сьогодні більше пограти переверзі другим номерам своєї команди Чиж. В середньому граючи по 8 хвилин, сьогодні відіграв вже майже 10. Сьомий номер. Він зараз ставить. І це Герасимчук. Ставив заслін для Понасова. Герасимчук. Понасов. Поряд Шиж, але бере зараз гру на себе Понасов. І його виривання під кошик завершується невдалим китком. Зараз прискорення Качанова, втрата Гаскінс. Ставить йому блокшот Бартоломеєв. 94-23. 21 очко переваги Рівне ОШВСМ. Качанов. Ще один невдалий прохід. Знову втрата. Качанова, зокрема, ну і взагалі у політехніки Галичини. Величезна сьогодні кількість помилок. Середньої відстані закидає Гаскінс. Пасивно проти нього захищався Бартоломєв. Качанов, що знову втрата. Влучив собі в ногу, підібрав м'яч розігруючий Галичини, Бартоломєв, 8 секунд до кінця володіння. А це Бачурін, бачите, Бачурін. Кидок через руки Шепелєва, підбирання, м'яч у Чижа, той передача за спину, Шепелєв йде на кидок, фол від Бачуріна. А у нього з цим проблеми. П'ятий фол, це п'ятий фол. Для захисника політехніки Галичини гра завершена. Путько бачимо на майданчику у політехніки Галичини. 10-й номер, форвард. Напередодні він був в заявці, але на майданчик не виходив у грі проти Говерла. І також вперше за 2 дні виходить на паркет Ковальчук. Форвард 11-й номер у складі Галичини. Зараз він з м'ячем. Ковальчук йде під кошик і відразу ж втрачає. Понасов. Передача на Шепелєва. Той в боротьбі з під кошиком. Невдала спроба. Фечук. На Сметюха не став віддавати. Зіграв на Путька. Путько. Немає абсолютно командної гри у політехніки, тільки індивідуальні проходи з величезним відсотком втрат.
Черговою зараз відзначився Путько. Чиж на Гаскінса, той на Шепелєва і Герасимчук. Трачкова спроба залітає. Радісними емоціями привітали запасні гравці Рівне ШВСЕ і влучання Герасимчука, і подолання межі у 100 очок. Чергова невдала атака політехніки Галичини. 2 хвилини до кінця цього поєдинку. Поносов скидає на партнера, той під кошик на Шепелєва. У Шепелєва сьогодні 16 очок. Той час, як в середньому сезоні він набирає 10 за гру. Фечук на Смітюха, той переводить на Бартоломєєва, шукає позицію для кітка. Путько здалеку, невдало перехоплення. Смітюх, Путько і з відкритої позиції Ковальчук атакує вдало, триочковий залітає. 12 влучних китків здалеку у політехніки Галичини. 42% реалізації, більше 40. Вже більше. І пішла остання хвилина цього поєдинку. 103-68 на користь Рівна ШВСМ. Путько закидає після індивідуального проходу у боротьбі із Чижом. Будуть сьогодні очки і у Путька. 103-78. Нагадую, що в другому матчі дня, сьогодні 19 березня, у Івано-Франківську господарі Прикарпаття Говерла гратимуть із Біпою. А завершиться бабл у Івано-Франківську завтра, 17 березня, поєдинками політехніка Галичина-Біпа, 14 година, і о 17 Прикарпаття Говерла Рівне ОШВСЕ. 103-78. Остаточний рахунок матчу. Вітаємо Рівне ОШВСЕ із впевненою перемогою, найбільш результативними у складі рівненської команди сьогодні стали Шепелєв 16 очок, 20 очок у Водолазького, по 13 набрали Гаскінс та Джойнер. У складі політехніки Галичини рекордінь для себе в цьому сезоні 25 очок набрав Ходов, по 12 у Карпюка та Сафонова. Таким чином Рівне гарантував собі 2-е місце у регулярному чемпіонаті, а політехніка Галичина зараз залишається на 8-й позиції. Дякую вам за увагу. Для вас гру коментував Сергій Цукіло. На все добре!